прикладом для Сергія Куза став старший брат, який свого часу вступив до військового виша. В родині взагалі з великою повагою ставились до цієї професії. Той Сергій не вагався з вибором. По закінченні школи хлопець з Херсонської області поїхав навчатись до Одеси – інститут сухопутних військ. Цікаво, можливо, те, що розуміння того, що ти необхідний державі, можна так сказати. Що ти розумієш, що людина військова, людина в військовій формі, як би там не було, там в ті часи це було дуже важке питання. От уваги військовим послаблювалася, тобто вони не були, скажімо так, в авторитеті. Утримання, грошове забезпечення дуже невелике було, там матеріальні якісь питання, там отримання теж там і квартир, там питання забезпечення і можливість проходження служби було, скажімо так, в різних регіонах України, де не зовсім було, скажімо так, створені умови для служби і для життя. Все це не зупинило Сергія у бажанні стати військовою людиною. І по закінченню Одеського інституту він потрапив до Миколаєва. Тоді ще до 40-ї десантно-штурмової бригади. Приблизно півроку минуло, і бригада стала 79-м окремим аеромобільним полком. Сподівання однозначно виправдались. Я отримав те, що хотів в плані військової підготовки, відношення в колективі, відношення в військовому колективі. Середа військового колектива дуже мене задовольняла. Я там розумів свою необхідність служби в Збройних силах України. Було дуже велике бажання проходити службу, там, рости над собою, нові посади здобувати по кар'єрній росі як військовий. Сергій такий собі романтик від професії. Він не погоджувався з існуючими тоді стандартами підготовки воїнів, якими керувалася армія ще з радянських часів. Йому був цікавий розвиток і вдосконалення. Військовий і військовослужбовці, підрозділи військові повинні постійно готуватися до виконання бойових завдань. Повинно бути, великі люди казали, що в Збройних силах повинно було бути два стани. Стан підготовки до виконання бойових завдань і стан виконання бойових завдань. Тому до цього принципу, з цим принципом, можливо, по життю, по військовій кар'єрі я живу зараз і намагаюся дотримуватися всіх правил. Він, як і більшість українських військових, і гадки не мав, що доведеться вести бойові дії проти агресора, якого ми вважали своїм другом. Думок, що я буду приймати участь в бойових діях на території своєї держави, захищати свою державу від зовнішнього агресора, там, в даному випадку Російської Федерації, тим більше, не було. Були, мабуть, думки, то, що десь відрядження, то, готуватись до якихось відряджень там, у складі Організації Об'єднаних Націй, там, миротворчих місіях, так, да. Приймати участь в війні проти Російської Федерації і захищати свою державу, там, в цьому напрямку не міг, навіть гадки не мав, чесно кажучи. Це було в якомусь дуже страшному сні, там, я не знаю. Розуміння, що в країні події розвиваються в якомусь неправильному напрямку, з'явилося у Сергія ще тоді, коли палав Київський Майдан. Розуміння, що є небезпека, і відчуття небезпеки були вже під час подій на Майдані, коли було вже порушена грань і безцінне людське життя, так, коли вже були жертви на Майдані, я зрозумів, що просто так все це не обійдеться. Розуміючи це, там, я вже, можливо, там, і готував підлеглий особовий склад, там, як інформаційно, готувались до більш значних бойових дій. Скажімо так. Ну і підтвердження цього остаточно я отримав, вже виконуючи в складі батальйону, завдання напрямку Крим 1 березня. Так, да. На Чунга, на кордон. 1 березня батальйонна тактична група моя так вийшла в напрямку в трьох напрямках: Армянськ, Красноперекопськ та Чангар. Це три населених пункти, там, в яких виконувала завдання батальйонна тактична група. Всі пам'ятають, що в ті часи забезпечення в армії не було таким, як сьогодні. Тому, висуваючись на умовний кордон з Кримським півостровом, їхали не те, щоб з порожніми руками, сподівались більше на свій досвід. Не вистачало споряджень, не вистачало там, споряджень
одноманітних, скажімо так, так, тому що батальйони ще до початку цих всіх подій ми готувалися десь за свій рахунок, закупали там якісь спорядження, якісь там розрушувальні системи. Да, не було достатньо бронезахисту там в цьому питанні. Були складнощі в тому, що буквально за місяць-два до цих подій батальйон був переозброєний з автомобільної техніки, посаджений на бронетехніку, там БТРи 80-ті. Практично вивчення матеріально-технічної частини у нас проходило під час виходу вже на бойове завдання, тобто, в цьому питанні. Складнощі були, так, не вистачало якогось досвіду в володінні, ну, не те, що не вистачало досвіду, навики були, але вони були втрачені, тому що у нас озброєння було чуть інше. От. Але дух, який був в батальйоні, і батальйон на той час був на 100% укомплектований військовослужбовці за контрактом. Велика кількість військовослужбовців це були з мого регіону, там, де я проживаю, Херсонської області, там розуміння їх як людей, як спроможних виконати завдання і підтримку з їх сторони я відчував практично на кожному кроку прийняття якогось рішення. Остаточну крапку у впевненості того, що все робить правильно, Сергій поставив, коли колона техніки рухалась у напрямку Крима. В Каховці я зустрів під час руху колони батальйонно-тактичної групи. В першій машині я рухався, зустріла жінка з іконою. От. Ну, ікона ця була популярна на каналі 5-го каналу. Ми поцепили, положили її на БТР, перший БТР мій, який їхав. І вона дуже популярна була в засобах масової інформації на той час. От. Ну, можливо, такий крок і така подія підтвердила тому, що ми на вірному шляху, що ми на світлому боці всіх подій. От, і ми розуміли тоді, по прибуттю вже в Чингар, коли я батальйон вже зібрався, там, ну, за мною була одна ротна тактична група. От, взяв цю ікону, зробив промову, зорієнтував, що от, товариші військовослужбовці там от була під час переміщення, вручили нам ікону, подарували. Вона буде нам допомагати, і ми виконуємо всі поставлені перед нами завдання. Усвідомлення того, хто тепер став ворогом, прийшло не одразу. Останню крапку було поставлено тоді, коли були перші загиблі. Тоді вагання закінчилися. Вагання закінчились, да. Тоді ще було там таке відчуття, що це ось час повинно закінчитися. Що це максимум напруги, які ми пережили на Чингарі тоді, так, при зустрічі з Російською Федерацією, при провокації, які були там, і висадка їхніх груп спецпризначення на Арабатську стрілку, там, і спілкування з Російською Федерацією, там, розуміння того, що, ну, це дуже таке напруження, а воно от завтра повинно бути, якось буде якісь домовлення, якісь буде розуміння тут. Ще тоді такий період був, але розуміння того, що то наша територія, наша там батьківщина, коли представник з Російської Федерації приходить і каже, там ми от могли б висадитися там на любої точки Херсонської області, ви от нам мішаєте виконувати нашу задачу. Тоді я зрозумів, що він падлюка однозначно, там що питання немає, це моя територія. Я народився в Херсонській області, і він ніякого права не має там, я не знаю, вказувати, де мені розміщатись, де знаходитись моїм БТРом, де розміщатись моєму особовому складу. Тобто такі були напруження. От, у мене дуже багато було знайомих, дуже непоганих знайомих, тому що в 12-му році ми приймали участь в спільні навчання, були, не пам'ятаю їх назву, але Слов'янська співдружність, от, і приймала участь Україна, мій батальйон, Білорусь і підрозділ Російської Федерації, 10-та бригада спецпризначення. От, я думаю, що це вже тоді захід був спланований, там, аналізуючи їхню поведінку, тоді я не міг і думки не мав, що якась буде там агресія з їхньої сторони. Аналізуючи їхню поведінку, було, тепер розумію, що вони проводили додаткову дорозвідку об'єктів, спілкування, розрахунки наших можливостей там, і тому подібне. Сергій, як військовий фахівець, впевнено каже, що наші сусіди давно і ретельно готували операцію по захопленню Криму. Підготовка до цих заходів здійснювалася ще можливо навіть в 91-му році. Тобто після плану і
коли Україна здобула незалежність, скажімо так, да, там офіційно, там, от, уже тоді були перемовини, якісь побудова перших етапів і перших етапів планування щодо повернення під контроль Російської Федерації нашої території. Я вважаю це так. І поетапно воно до сих пір вони намагаються реалізувати свій план. Тобто завдання було визначене ще під час виходу України. Тоді, можливо, було не так якісно реалізувати цей план там, за 1-2 роки. От. Тому він був довгостроковий. Ну, і ми зараз прийшли до тої реалізації, яку маємо. Росіяни постійно провокували наших військових на створеному тоді умовному кордоні. Провокації були так і переміщення техніки з особового складу Російської Федерації, там на території Генічеська знаходиться там маяк, який там під ну, метеостанція, яка знаходиться під контролем була тоді, там знаходились Російські Федерація, солдати Російської Федерації. От, з метою там переміщення вони там намагали, перевіряли нас. От, намагалися зрозуміти, якими силами і засобами там знаходимось. Були моменти з використанням засобів масової інформації Російської Федерації, коли на блокпост до моїх підлеглих прибувала там група, жінка, яка намагалась передавати пакунок з підтримкою, наприклад, а потім кричала і там вимагала поліцію, міліцію на той час, то, що там її намагаються пограбувати. От, коли вже визначались, там деякі відстані був автомобіль, який проводив зйомку, були такі випадки. Ну, саме така велика провокація була з дачею в полон з розстріляної Російської Федерації чеченця. От, третя рота тоді виконала якісне завдання. Ну, це все було збудовано таким чином, що дали можливість провести висадку на території Генічеська, це Арбатська стрілка. Обертаючись назад, прогадуючи всі накази, які лунали тоді від вищого керівництва, Сергій вже не впевнений, що будував би захист так само. Цілком можливо, що пострілів було б більше. Втім, все склалося так, а не інакше. І незабаром вже підрозділ Сергія Куза виконував завдання на сході.